всеукраїнський фестиваль сільської молоді «Купальська феєрія» у Чагарях на Гусятинщині відбувся уже вп'яте. На фестивальному полі діяло імпровізоване містечко майстрів і святковий ярмарок, а на центральній сцені демонстрували свої таланти виконавці. Я приїхала, і взагалі не тільки я, наша група, це від Лемківського товариства з міста Києва, приїхали на цей фестиваль. Ми давно чули про нього, хтось із наших був давно сюди, декілька разів. Я вперше приїхала, я зачарована, зачарована селом, зачарована організацією цього фестивалю. Ми ще приїхали квартетом, який називається «Більчанки». Ми з Більче Золотого Борщівського району, всі вдягнули свої старовинні борщівські вишиванки і приїхали сьогодні на Купальську феєрію. Родзинкою заходу стало відтворення давніх купальських обрядів. Дівчата у віночках прикликали долю та ворожили насудженого, бо не тільки цвіт папороті у купальську ніч шукають, а й щастя. Ми гордимося тим, що до нас їдуть, нас знають, і сьогодні у нас великий п'ятий ювілейний фестиваль. Спочатку фестиваль був регіонального, потім обласного рівня. Останніх три роки отримав статус всеукраїнського. Ми сьогодні гордимося, що вже дійсно втретє сюди з'їжджається вся Україна. Тобто сьогодні практично є представники з всіх регіонів України. Це добре, так повинно бути. Приємно те, що сьогодні тут представлені всі райони нашої області. І ми побачили, скільки в нас є гарних таких талановитих співаків, творчих колективів. Завершився фестиваль святковим феєрверком. Детальніше про перебіг всеукраїнського фестивалю сільської молоді «Купальська феєрія» дивіться у неділю 14 липня о 14-й годині в програмі «Сільський календар» на телеканалі ТВ4.